Пожежа складських приміщень у Миколаєві. Сесія міської ради проголосувала за кредит на тролейбуси. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. У ніч проти вівторка рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області гасили пожежу складських приміщень з вторинною сировиною площею 600 метрів квадратних на вулиці Млинна у Заводському районі Миколаєва. Про це повідомила речниця Головного управління Ілляна Пацюк. Загалом працює 7 автомобілів та 35 рятувальників. Не допущено розповсюдження вогню на суміжні складські будівлі. Автомобіль та погрузчики припарковані біля об'єкта. Це безводна ділянка району, і найближчий пожежний гідрант знаходиться на розі вулиць Садова-Кузнецька, що в свою чергу створює складності гасіння. Вогонь локалізували о 21:35. Причина пожежі встановлюється. Автівки з незадовільним технічним станом зніматимуть з маршрутів. Таке доручення в управління транспорту в ході розширеної апаратної наради дав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Якщо є повідомлення про такі маршрутки, ви звертаєтеся до керівника цього маршруту, тобто компанії-перевізника, щоб цю маршрутку зняли з маршруту і пред'явлено до запуску найближчим часом. Тиждень, наприклад, визначитися з ними. Якщо ви бачите, що вони усунули дефекти, постелили новий лінолеум, полагодили дах, вставили вікно, почистили салон, замінили крісла, ви даєте висновок, що все в порядку, і дозволяєте виходити на маршрут. Якщо ні, якщо вони хитрують і продовжують випускати на маршрут цей автобус, то ініціюємо розривання договору з перевізником і оголосимо новий конкурс. Вбиваємо це як грубе порушення. Так будемо трохи виводити цих шахраїв на чисту воду. 20 мільйонів євро на закупівлю 60 тролейбусів. Такий кредит між комунальним підприємством «Миколаїв Електротранс» та Європейським банком реконструкції і розвитку погодили на засіданні Миколаївської міської ради. Прошу, будь ласка, винести проект рішення СТР-004 на голосування. Це остаточне голосування. Зараз я дам можливість вам виступити. В іншому. За 29, проти 0, утрималось 4, не голосувало 1, всього 34, рішення прийнято. Дякую, колеги. Після голосування проти підписання угоди виступив голова Миколаївського відділення національного корпусу Денис Янтар. Хочу, щоб ви звернули увагу на фінансову складову і не підписували якісь безглузді параметри та конкретно розуміли, на що підуть гроші, аби була чітка специфікація з параметрами, яким мають відповідати ці тролейбуси. Щоб не було такого, що ми закупимо знову якісь вже похилі тролейбуси, хоч і нові. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зазначив, це ще не остаточне голосування з цього питання. У нас ще є проєкт рішення, який називається SFI-014, який називається «Про надання гарантії Миколаївської міської ради про забезпечення боргових зобов'язань комунальних підприємств Миколаївської міської ради «Миколаїв Електротранс» за кредитом Європейського банку реконструкції та розвитку. Це питання, друге питання, буде виноситись на сесію, коли проєкт рішення буде розглянутий Міністерством фінансів і погоджений, а також Антимонопольним комітетом України. Тобто, сьогодні ми з вами проголосували проєкт рішення, який, в принципі, надає нам можливість йти на другий етап, і без другого етапу це перше рішення також не буде працювати. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Нагадаємо, це рішення тричі не набрало потрібну кількість голосів на засіданні 5 вересня. Цього ж разу 29 із 34 депутатів виступили за. Отрималось четверо. Проти не проголосував жоден. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.